Аварія з українцями у Туреччині. У водія автобуса серце зупинилося просто за кермом. Що відомо про кількість та стан постраждалих? Зміни карантинних правил. Уряд анонсує нові обмеження та жовту зону для всіх регіонів. Чи далеко до локдауну? Дефіцит педагогів. На Кіровоградщині шукають учителів. Скільки вакансій є та які предметники там на вагу золота? Хто замість Меркель? У Німеччині кульмінація виборчих перегонів. Хто в лідерах після гарячих теледебатів? Жодної приватності. Популярний месенджер звинуватили у читанні мільйонів листів. Хто та навіщо моніторить користувачів? Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Автотроща з українськими туристами у Туреччині. Постраждали 35 наших громадян. Водій туристичного автобуса загинув на місці. У чоловіка попередньо за кермом стався серцевий напад. Він помер миттєво, а некерований автобус вилетів на зустрічну смугу, протаранив бус зі студентами. Як наслідок, понад 40 постраждалих. Усіх ушпиталили в місцевій лікарні. Українські туристи прямували з Бодрума на екскурсію до Денізлі. Сама автотроща сталася поблизу містечка Ментеше в провінції Мугла. Ситуація на контролі українського консульства. Витрати на лікування постраждалим українцям відшкодує туроператор та страхова компанія, скажуть у МЗС. За даними поліції, водій, громадянин Туреччини, не впорався із керуванням через серцевий напад. Він загинув на місці аварії. Консульство України в Анталії взаємодіє із турецькими правоохоронцями задля з'ясування усіх обставин ДТП. Вже встановило зв'язок із туроператором та страховою компанією, яка має покрити витрати на лікування. Моторошна аварія сталася і у Дніпрі. Там п'яний водій біля супермаркету зніс натовп людей. Зупинила горе-шофера лише стіна будинку. Із місця аварії винуватець намагався втекти. Затримали його перехожі та мало не вчинили самосуд. У якому стані зараз постраждалі та що загрожує тепер водієві, Олена Медалюк дізнавалася. Вулиця Калинова, близько 6 вечора. У бік проспекту Слобожанський на шаленій швидкості летить «Мерседес». Із проїжджої частини люди починають розбігатися хто куди. Однак втекти встигають не всі. Під колесами легковика опиняються четверо. Автівку зупинила лише стіна будинку. Бригади швидкої одна за одною забирають постраждалих. Один із пішоходів у критичному стані. Пацієнта важка поєднана травма, черепно-мозкова травма, забій головного мозку, травма кісток тазу, перелом кісток лівої гомілки, перелом нижньої щелепи. Серед постраждалих і двоє дітей – 2 і 8 років. Вони з матір'ю їхали в автівці, яку «Мерседес» протаранив перед тим, як влетіти в натовп пішоходів. У одного дитини перелом ключиці, у другого дитини травми м'яких тканей. На даний момент стан дітей середньої степені тяжкості. В принципі, вони особо не пострадали. Оказана повна медицинська допомога, обслідували дітей, і, скоріше всього, в ближайші дні вони будуть виписані додому. В шокі. У сестри переломані ребра, тобто сестра в лікарні, вона не може встати, вона на медикаментах. Тяжело. Від моторошної аварії місцеві не можуть оговтатися. Кажуть, постраждалих могло бути значно більше. Звісно, тут звичайно багато людей сидить на АЗІ. Як він тут чудом нікого не вбив, це удивительно. Очевидці розповідають, що і водій, і його пасажир були п'яні. На такій швидкості пробити забор такий і влетіти в вікно, прямо, ну, в сенсі, куски аж летіли. І їхати аж середина, от де почта приблизно, оттуда він переїхав на цю сторону, був агресивний, намагався убіжати, вони його затримали. Люди, да, і другий був п'яний, його їли вели. Про те, що водій «Мерседеса» був на підпитку, підтверджують і в поліції. Чоловіка затримали, йому 33 роки. Але більше інформації, доки триває слідство, правоохоронці не розголошують. Його затримано в порядку статті 208, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 прим. 1. Тобто це порушення правил дорожнього руху особу, яка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Водієві загрожує до 8 років позбавлення волі. Інна Томіна, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер Дніпро».
Україна може пожовтіти. Уряд планує переглянути зону карантину. Нині ж на ковідній мапі всі міста поки що зелені. Водночас у МОЗ пропонують обмеження жовтої та червоної зони не поширювати на заклади, в яких щеплені не менше, ніж 80% працівників. Перейти на дистанційку вже ризикують школи та вищі на Буковині. Регіон через різке зростання хворих одразу може потрапити до червоної зони. Якщо в закладах не буде дотримана пропорція імунізованих, навчання знову проводитимуть в онлайн-форматі. Що зараз відбувається в регіоні із захворюваністю та вакцинацією, дивіться в матеріалі нашого чернівецького кореспондента Івана Сірецького. Штам коронавірусу «Дельта» на Буковині розгулявся не на жарт. Декілька днів поспіль по 200 нових хворих. У закладах освіти вже готуються до переходу на онлайн-навчання. У нас була невеличка нарада, і ми говорили про те, чи готові вчителі знову сидіти за комп'ютерами вдома на дистанційному навчанні. Не готові. Однозначно хочуть в школу. У Чернівцях лише чверть шкіл, де вакцинувалося 80% колективу. А це головна вимога для проведення живих уроків. Тож поки майже півсотні міських шкіл у разі запровадження червоної зони піде на дистанційку. Зараз вакцинувати вчителів у школах взялися мобільні бригади. Не потрібно шукати ані пункти вакцинації, ані центри вакцинації. Не потрібно переживати, що у вас уроки, заняття в школі. Ми йдемо до вас. Чернівецька школа номер 3. Тут проти ковіду щепилися вже понад 60% трудового колективу. Хоча? Ні. Кожен день вірус мутує, більше випадків. Вакцинація все рівно придеться робити рано чи пізно всім. За день вакцинувалися 9 працівників. Та все одно мало, щоб школа продовжила очне навчання. Причина відмов від щеплення – низька обізнаність учителів. А є викладачі, яким лікарі не рекомендують імунізуватися через хронічні захворювання. Пані Любов має алергічні протипоказання до щеплення. Однак усвідомлює ризики, тому протиковідну ін'єкцію вирішила зробити. Алергія на антибіотики буде набагато сильніша і буде набагато гірше проявлятися хвороба з моїм протипоказаннями. Лише за одну добу роботи мобільних бригад на закладах освіти проти ковіду щепили понад 1200 буковинських освітян. Як би ми намагалися урізноманітнити навчання дітей, все-таки є негативний наслідок – відсутність живого спілкування. І на якість знань, і на спілкування між дітьми. Загалом, з початку навчального року на Буковині один навчальний заклад та кілька класів у різних школах вже відправили на самоізоляцію через підтверджені випадки ковіду у дітей та вчителів. Ми маємо щоденні звіти і повідомлення від нашого лабораторного центру, від інфекціоністів, які говорять про те, що практично 100% нових випадків інфікування – це люди, які не вакцинувалися. Зараз на Буковині щодоби фіксують в середньому більше сотні нових випадків та по декілька смертей від недуги. По всій Чернівецькій області вже майже половина ліжкомісць для хворих на ковід зайняті. Артем Антоненко, Іван Сірецький, Ігор Іга. Подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Ковідні цифри на сьогодні такі. Понад 1200 нових хворих. Одужали більше, ніж 700 пацієнтів. Померли 18. У лідерах за позитивними тестами – Київ, Тернопільська, Чернівецька, Житомирська та Львівська області. У 12 регіонах перевищено рівень захворюваності на коронавірус. У 4 поріг госпіталізації. Довгий ковід – проблема не тільки дорослих, а й дітей. Німецькі лікарі помітили, що він вражає переважно підлітків із хронічними захворюваннями і симптоми однакові для всіх. Швидка утомлюваність, проблеми з пам'яттю, органами дихання та серцем. І запобіжником цьому може стати імунізація. От тільки що робити дітям, яких ще не можна щепити, і коли з'явиться вакцина для тих, кому від 5 до 12 років? Про все докладніше мої колеги. 5-річна Лія щотижня проходить обстеження в лікарні міста Бохум. У лютому дівчинка разом із батьками перехворіла на коронавірус. Відтоді мала постійно скаржиться на болі в грудях. Після фізичних навантажень Лія каже, що в неї болить серце. І коли ти кладеш руку їй на груди, то помічаєш, як воно швидко б'ється. Ці болі приходять і відступають хвилями. І це дуже її лякає.
А ще Лія втомлюється швидше за інших дітей. Донька помічає, що вона дуже швидко втомлюється, коли піднімається сходами, бігає або грається з іншими дітьми. Їй важко дихати. Ці симптоми медики називають довгим ковідом. Здебільшого від нього потерпають дорослі. Утім, німецькі лікарі помітили, що довгий ковід вражає і дітей. Особливо з хронічними захворюваннями легень. Серед дітей і підлітків, які мали коронавірус, є частка тих, кому ми ставимо діагноз «довгий ковід». У них такі ж симптоми, як і в Лії. Болі в різних частинах тіла, підвищена температура, проблеми з диханням і зосередженістю. Наразі в Німеччині дозволено вакцинувати дітей віком від 12 років. Тож епідеміологи закликають дорослих потурбуватися про захист тих, кому поки що не можна робити щеплення. І просять людей, які спілкуються з дітьми, батьків, вчителів, вихователів, якомога швидше імунізуватися. Доки ми не маємо протиковідного препарату для дітей молодших за 12 років, наш обов'язок – вберегти їх від зараження. Як це зробити? Варіант один – щепитися і зупинити поширення вірусу. Вакцина для дітей віком від 5 років може з'явитися на ринку вже в жовтні. Розробники Pfizer і BioNTech провели клінічні випробування і готуються подати заявку на схвалення препарату для цієї вікової групи до американського та європейського регуляторів. Рішення регулятора чекають не всі європейські країни. Щепити дітей молодших за 12 років днями дозволила Словаччина. Йдеться передусім про тих, які мають хронічні захворювання. Їм пропонують вводити третину дорослої дози препарату Pfizer. Тетяна Логунова, Геннадія Нікеєнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відкату 300 мільйонів гривень. На держзакупівлі ноутбуків для вчителів хотіли нажитися зловмисники. Корупційну схему викрила Служба безпеки. Хто саме стоїть за оборудкою, не повідомили. Зловмисники телефонували підприємцям та представлялися працівниками Мінцифри. Пропонували підняти ціни на третину. За це обіцяли перемогу в тендері. Міністерство вже провело нараду з IT-компаніями і, попри корупційний скандал, кажуть, що тендер не скасують. Були встановлені конкретні особи, котрі провели попередні перемовини з учасниками IT-ринку, які діють і можуть бути задіяні до зазначеної програми, та домовилися з ними про необхідність завищення цін на понад 30%. Саме ці 30% повинні були бути у вигляді відкатів, по суті, вкрадені. Зараз ми направили всі договори по всій країні на повторну експертизу. Ми не зупиняємо цю субвенцію, не зупиняємо договори. Ми просто повторно проаналізуємо всі умови і всі деталі цих тендерів. Вони на вагу золота. На Кіровоградщині катастрофічно не вистачає вчителів. Шукають викладачів англійської, математики та географії. Але щоб не зірвати навчального процесу, освітяни вдалися до нестандартних рішень, яких саме розкаже Олена Бринза. У Мар'янопільській школі вчителі-предметники на вагу золота. Із 13 педагогів 9 привозять сюди з опорної школи, що розташована за 15 кілометрів у Новоукраїнці. Інакше вчити було б нікому. Ну, що молодь хоче? Це заробітна плата, напевно, багато що стримуєш. Тому що умови то створюються на нашому закладі, але ж більш такі соціально-економічні питання переважають над тим, щоб молодь йшла і працювала в школу. Раз на тиждень до школи Мар'янопіль приїздить Сергій. Він – учитель географії та природознавства. Каже, з додатковим навантаженням справляється. До того ж, завдяки цьому і зарплата більша. Все це відбувається централізовано, організовано, тому це є досить зручно. Приїжджаємо ми, у нас вистачає ще часу для того, щоб налаштуватися на урок, приготуватися до уроку. Також організовано всіх вчителів забирають по закінченню навчального процесу. І, по суті, це є добре, тому що в філії викладають спеціалісти. Наші колеги у філії працюють за блочною системою, блочно-модульна система, яка дозволяє спарені уроки. Тобто ми можемо один день для цього колеги виділити саме для того, щоб він забезпечив саме базову освіту у даній філії.
На Кіровоградщині зробили все можливе, щоб розпочати навчальний рік. Зокрема, підвозять учителів із інших закладів. Залучають до викладацької роботи фахівців із професійно-технічною освітою. Адже відкривати вакансії в школах можуть лише під час літніх канікул, аби не зривати навчальний процес. І до 1 вересня всі навчальні дисципліни у школах мають бути забезпечені вчителями. Відкрити вакансії по предметам починається з березня місяця, коли ми збираємо повністю в нашому департаменті інформацію від територіальних громад. Ті чи інші предмети, які потребує та чи інша школа певної громади. Коли ми зібрали цю інформацію, а таких у нас вакансій було 130 різних предметів, ми надали своєму педуніверситету. Оплата навчання в педагогічному виші, а після закінчення ще й забезпечення житлом. Так цьогоріч у громадах Кіровоградщини, де найбільше не вистачає вчителів, планують зацікавити молодь роботою в сільських школах. Чи спрацює, покаже вже наступний навчальний рік. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Наступний наш сюжет про доволі пікантну тему – особистий простір у шкільній вбиральні. У місті Червоноград на Львівщині розгорівся справжній скандал після того, як у соцмережах оприлюднили фотографії шкільних туалетів без дверей. Здавалося б, така дрібниця, а може обернутися величезною проблемою для здоров'я учнів. Христина Гашенко продовжить. Унітази, чаші Геної і всі ці блага цивілізації без дверей, лише з перегородками. Такі світлини вбиралені радянського зразка в соцмережах оприлюднили жителі Червонограда, мовляв, у новий навчальний рік зі старими туалетами. Нині вже дорослі Наталія та Ірина колись навчалися в цій школі, зараз сюди ж ходять їхні доньки-другокласниці. Жінки розповідають, із туалетами в школі справжня проблема, бо дівчатка соромляться і користуються вбиральнями дуже рідко. Бігла по вулиці, поки ми зайшли під загаражі, бо вона встидається. Аби уникнути стресу, частина дітей у туалет ходять на уроках, решта лише вдома. Часто над молодшими жартують старшокласники, розповідають батьки учнів. Загальні двері вбиральні за правилами безпеки, без замків, тож зайти в туалет може будь-хто і будь-коли. Дівчатка пішли в туалет, хлопці беруть спеціально двері, відкривають. Тут такі мраки, то так. Вони ще зараз малі, а старші діти взагалі там хлопці забігають, подуріти, поржати, зараз на телефони то все знімати. То кажу, а діти терплять. Батьки учнів розповідають, неодноразово зверталися до директора школи, аби врешті поставили двері в кабінки. Ну, дитина може робити всякі справи, які роблять в туалеті, тому двері повинні бути в туалетах, якось хоч би чуть-чуть облаштовані. Я вже мовчу про дівчаток, про їхні потреби. Дирекція 4-ї школи розробила проєкт нових вбиралень. Подали на міський конкурс, аби виграти грант на ремонт. Але проєкт не набрав необхідних голосів, тож грошей не отримали. А ви вважаєте, це нормально, такі туалети, для, наприклад, для старшокласників? Ну, це в нас є для початку. Ну, звичайно, що я не вважаю, що це правильно. Я з своєї сторони робила все для того, щоб були такі ці кабінки. Схожа проблема із вбиральнями і в сусідній 8-й школі Червонограда. Зробити двері ось тут, але трошки за короткі простінки, їх треба нарощувати. Загалом у цій школі 16 вбиралень, і ця єдина, яку ще не переобладнали, решту вдалося переробити завдяки спонсорським коштам та праці вчителів. Це звичайна плита. Вчитель трудового навчання порізав разом з робітником з обслуговування, змонтували вже рейки, десь теж зробили. Двері в кабінки – це вимога не лише батьків, а й нових санітарних норм, які цьогоріч ввели в Міністерстві охорони здоров'я. Утім, місцеві освітяни впроваджувати вимоги урядовців не квапляться, бо ж ремонтувати в школах є що, а от грошей, як завжди, бракує. Я не знаю. Якщо депутат, який вас буде виділити мені гроші до кінця року, ми готові хоч всіх. Я грошей не маю і вимагати від батьків грошей не маю права. Спонсори зараз не дуже щедрі. Коштів на ремонт санвузлів у школах, кажуть міські депутати, немає, а відповідно цьогоріч ремонту вбиралень не буде. І чи дійдуть руки чиновників до цієї незручної проблеми наступного року, теж невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Притягнути до відповідальності винних у смерті 7-річного Андрія Калясова вимагали сьогодні в Черкасах містяни. Люди прийшли під стіни прокуратури, бо кажуть, не можуть бути осторонь змиритися з трагедією. Дитину до лікарні з чисельними травмами ушпиталили наприкінці серпня. Родичі переконували, хлопчик упав із висоти і лікували його самостійно. От тільки в цю версію ніхто не повірив. Про нові подробиці шокуючої справи Станіслав Кухарчук.
Лампадки там, які іграшки. Таку інсталяцію сьогодні зранку виклали містяни біля входу до обласної прокуратури на знак пам'яті про загиблого 7-річного Андрія Калясова. Люди не задоволені ходом розслідування, а ще більше тим, що мати та відчим дитини на свободі. Учасники акції впевнені, до смерті малечі причетні саме вони. Ми сторонні люди, ми на емоціях. Як це може бути? Як це може бути в Черкасах? Люди! Черкаська обласна прокуратура, схаменіться! Зробіть щось з цим нелюдям! На цих кадрах Андрій у комі, але ще живий. 24 серпня в такому стані він потрапив у лікарню після повідомлення від його прийомної бабці. За її словами, він начебто гостював у неї, допоки мама з відчимом були на лікуванні в столиці. За версією Вікторії Лясової, онук упав із висоти і 2 дні пролежав удома. Та в лікарів інша версія. На тілі Андрійка виявили численні рвані рани і пролежні 9-денної давнини. У лікарні дитину 2 тижні намагалися врятувати. Та безуспішно. Що сталося з Андрієм, бабця категорично відмовилась розповідати навіть перед судом. Ніяких інтерв'ю, ніяких відеосйомок, ніяких розпространення СМІ, моїх фото. Бабцю Вікторію Лясову та її чоловіка суд відправив під варту на 60 діб. Сам процес від преси закрили. Не спілкуються зі ЗМІ й мати хлопчика та його відчим. Проте близькі до цієї родини люди почали завалювати повідомленнями волонтерів. Вони стверджують, відчим Станіслав Лясов систематично знущався над маленьким Андрієм. Постійно його бив. Думаю, він його в черговий раз ударив, ніби підзатильник дав. Просто, мабуть, цього разу якось сильно. Ці повідомлення отримувала волонтерка Тетяна Кобець. Вона каже, їхніх авторів чимало, але імена людей вона наразі називати не може. Мені люди пишуть, і вони бояться. А от чого бояться, це вже розбиратися в прокуратурі. Пише, що дитину били, в неї били синці. Це було не тільки в школі, а ще з садочку. Інформацію ж стосовно розслідування правоохоронці надають суспільству вибірково і дозовано. Мовляв, попри резонанс розкрити таємниці слідства не мають права. На даний час, і ще раз повторюю, вживається ряд слідчих дій, в тому числі негласних слідчих дій, передбачених кримінально-процесуальним законодавством щодо встановлення обставин, які передували цієї події, надання оцінки діям і матері, і службам, і всім остальним. Тобто розслідування і сам судовий процес будуть до самого завершення закритими від суспільства. Мітингувальники ж назвали цю акцію попереджувальною і обіцяють на всі дії правоохоронців реагувати. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Тепер вже остаточно. Із жовтня Україна все-таки перейде на електронні лікарняні. Історія з цифровими листками непрацездатності не нова. Запровадити їх обіцяли ще у вересні, але в строк не вклалися, бо були не готові ні заклади, ні електронна система. І вже деякі лікарні взялися тестувати електронні листки непрацездатності. Як у них це виходить і чи є недоліки, Ірина Розова дізнавалася. Забути про папірці, печатки та нескінченні черги в поліклініках. Діджиталізація, наче павутиння, оповиває всі сфери життя українців. В тренді держава смартфонів, в тренді там цифровізації, в тренді. Дійшла мода й до листка непрацездатності або так званого лікарняного. Тепер оформити його можна в електронному вигляді. І для цього достатньо лише раз завітати на прийом до лікаря. Пацієнт зараз не носить, ніяких печатів він не ставить. Якщо лікар розраховує, що це буде 3 дні, і за 3 дні пацієнта все добре, вони зв'язалися, то цей лікарняний можна закрити і без приходу пацієнта. Сімейна лікарка Ірина працює в столичній лікарні. Електронні листки тут оформлюють вже як 2 тижні. Хоча іноді й виникали технічні проблеми, каже жінка, на електронку ніхто не скаржився. Відділи кадрів придираються там до букв, да, це особливості почерка лікаря. А якщо лікар там один був, другий, третій, а 3 почерка, це вже помилка, потрібно виписати дублікат або невірне місце роботи. Це такі рутинні були проблеми, які переходили з рук в рік.
чоловіки, вони були завжди, і вони були не зникали ніколи. А тепер достатньо натиснути кнопку на комп'ютері, і лікарняний готовий. Без діагнозу, а лише з ім'ям, прізвищем та періодом непрацездатності інформація надходить у фонд соцстрахування, а звідти на місце роботи пацієнта. Але це у разі, якщо декларація з сімейним лікарем заповнена правильно і не містить помилок. Змінити декларацію можна, але електронна система її побачить протягом 3 діб, але лікарня не надана сьогодні. І в такому випадку пацієнт залишиться без виплат. У зоні ризику також жителі сіл і містечок. Села, степи Херсонщини, немає інтернету, одні кавуни. І треба їх збирати, людина хворіє, але тут потрібно якось отримати лікарняний. Ну, не буде лікарняного, зекономиться бюджет. Кудись на інші цілі, а людина буде без грошей. Ну, таке діло. Хто ж про людей у нас думає? Чиновники ж запевняють, усі помилки та недоліки виправлять за вересень. Коли йде перехідний етап, зрозуміло, що якщо виникають певні труднощі, то ці труднощі можна компенсувати, наприклад, випискою паперового листка. Але з 1 жовтня такого не буде, і наша задача зараз так пройти перехідний період, щоб з 1 жовтня все працювало ідеально. Та чи запрацює система ідеально? І скільки загалом піде на це часу? Втім, зрозуміло вже одне – підробити або купити лікарняний в інтернеті більше не вдасться. А виписувати фейкові листки медикам буде складніше, бо все фіксуватиме і аналізуватиме електронна система. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Без втрат минув понеділок на Донбасі. За даними штабу ООС, бойовики атакували наші позиції щонайменше 4 рази. Зокрема, біля Зайцевого, Верхньотурецького, Нью-Йорка та Золотого Чотора. У хід йшли важкі міномети, гранатомети та артилерія. Загалом, кажуть армійці, ситуація на фронті різко загострилася. Лише за вихідні бойовики вбили 4 українських оборонців. Із передової Руслан Смущук. Догоряє трава, поряд спалена вщент вантажівка. Ворожа протитанкова ракета влучила у армійський КАМАЗ серед білого дня. Це навіть такий не передній край, якщо можна так сказати. Проте тут ділянка, де ворог спостерігає наші переміщення, і протитанковою керованою ракетою влучили в кабіну вантажівки. Постріли, їх було декілька, дуже професійні, розповідають українські солдати. Ворожий оператор протитанкового комплексу усвідомлював, що бив, а потім добивав неозброєну вантажівку. Розвозив їжу, їхав з одного з наших постів. От. Його з великої відстані спалили втором. З першого пострілу спалили і допалили ще другим пострілом прицільно. Влучно дуже. Все зробив. І людини немає. От. Ну, такі от примірі у нас. Відстань велика, скажімо так, практично на межі спроможності протитанкового комплексу. Працював не дилетант, працював профі. За кермом КАМАЗу був 27-річний Артур Голуб з Житомирщини. Після вишу пішов на фронт. Побратими згадують його, як завжди, привітного та позитивного чоловіка. Артур був замечательний чоловік. Я з ним знаком мог около полугода, ми з ним здавали місце на берет морпеха, поэтому строили плани, що після ротації поїдемо відпочивати куди-то. Ну, таке, коротше, все. Ні. А менше, ніж в кілометрі від місця влучання тривають польові роботи, тривають жнива. І тут на Донбасі ось така реальність, коли війна впритул наближена, сусідить із нібито нормальним життям. Але щомиті, як тут кажуть, може прилетіти. Ба більше, зараз на Східному фронті суттєве загострення. Окрім загиблого Артура Голуба, ще 3 українських солдатів на інших напрямках отримали осколкові поранення. Майже щодня ворог застосовує артилерію. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Приватності більше немає. У Сполучених Штатах гучний скандал навколо додатку WhatsApp. Розслідувачі стверджують, повідомлення, які ми в ньому пишемо, постійно розшифровують та читають. Хто та навіщо це робить, дізнавався Дмитро Новченко у Вашингтоні.
Популярний месенджер WhatsApp зараз використовують, не повірите, 2 мільярди людей по всьому світу. Мабуть, багато хто з вас його собі на смартфон встановив. Він існує вже 12 років, і за цей час ми звикли писати друзям чи рідним у WhatsApp щось конфіденційне. Те, що телефоном сказати не можемо, бо це начебто безпечно. Але зараз з'ясувалося, це не зовсім правда. Розслідування нью-йоркської організації ProPublica, яка спеціалізується на гучних викриттях, довело, що WhatsApp і дійсно, хоч і не афішує цього, масово дешифрує повідомлення користувачів для перевірки. З конфіденційних джерел з'ясували, що WhatsApp найняв щонайменше 1000 так званих модераторів, розмістивши їх в офісах в техаському Остіні, а також в Дубліні і Сінгапурі. І це навіть не штатні співробітники, а контрактники, кожен з яких за зміну має вивчити щонайменше 600 скарг від користувачів. І їм у розшифрованому вигляді доступні повідомлення, які відправлялися в месенджері людьми, які легковірно вважали, що прочитати їх може лише адресат. Сидячи за комп'ютерами у групах, що розділені згідно із робочими завданнями, ці робітники, яким платять погодинно, використовують спеціальне програмне забезпечення Фейсбуку для аналізу мільйонів особистих повідомлень, фотографій та відео. Представники самої компанії, а нагадаю, месенджером зараз володіє Фейсбук, змушені були визнати, цей таємний підрозділ у Техасі у них і дійсно існує. Але WhatsApp уникає називати цих людей модераторами, каже, вони працюють виключно для того, аби не дати зловживати. Видалити повідомлення не можуть, лише заблокують весь аккаунт, якщо побачать підозрілу активність. Але дивіться, це ж по суті означає визнання, що компанія таки дешифрує, читає повідомлення, бо як інакше вони б зрозуміли, є порушення чи ні. Отже, фінансові дані, номери банківських карток, чужі таємниці та зізнання у сімейних зрадах – все це, виявляється, окрім, власне, тих, кому ці повідомлення писали, могли прочитати ще й випадкові люди, яких компанія винаймає за контрактом. Окрім цього, месенджер взагалі не вважає конфіденційними чи приватними так звані метадані. А це, на хвилиночку, весь масив інформації про кількість повідомлень, які ми з вами і відправляємо, про час їх відправлення, про тривалість і години здійснення дзвінків. Більше того, експерти попереджають і про вразливість месенджерів, коли один дзвінок відкриває хакерам доступ до всієї інформації, що є на смартфоні, зокрема до контактів. Ви навіть на дзвінок не відповісте. Хакери телефонують на айфон, і програмне забезпечення WhatsApp відгукується на цей спеціально згенерований сигнал і дає зловмисникам широкий доступ до вашого телефону. І це багатьох змусило замислитися над тим, як надалі спілкуватися в мережі з колегами та знайомими. Якщо зовсім як у формулюванні під час поліцейського арешту, кожне сказане слово може бути використане проти вас. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Слухання щодо скасування військово-цивільної адміністрації у Слов'янську знову на паузі. Цього разу захворів один із суддів. В опозиції ж переконані, розгляд затягують навмисно. Нагадаю, військово-цивільну адміністрацію у Слов'янську створили наприкінці травня. Усе через те, що міська влада після виборів не змогла знайти спільної мови, зокрема, ухвалити бюджет. Тож, до позачергових виборів усі рішення ухвалює очільник військово-цивільної адміністрації. Команда оппозиционной платформы «За жизнь» будет бороться, чтобы суд состоялся. Будем все-таки принимать все возможные законные меры для того, чтобы справедливость восстановить, чтобы в Славянске работало полноценное местное самоуправление. Если этот факт оставить безнаказанным и без внимания, то завтра точно так же могут сделать в Киеве, в Харькове, в Тернополе, потому что, конечно, удобнее вводить прямое президентское правление. Першою нашому науковому флоті Бельгія подарувала Україні науково-дослідний корабель. Судно урочисто продали сьогодні в порту Зебрюгге. Які завдання на ньому виконуватимуть та куди спочатку вирушить корабель, дізнавалася Олена Абрамович. Урочисті промови, декілька підписів і процес передачі бельгійського судна Україні, над яким працювали аж 2 роки, нарешті завершено. And this flag will be flown. Капітан корабля, який керував ним останні роки, вимовляє його назву «Бельгіка» з особливою ніжністю. І ні в жодному разі не каже про судно «воно», лише «вона». Я ставлюсь до корабля як до леді. Ми маємо гарно її утримувати, і тоді вона добре нам віддячить.
Бельгії Бельгіка відслужила майже 40 років. На ній проводили екологічні експедиції в Північному морі. Тепер вирішили замінити на нову – Бельгіку-2. Проте капітан запевняє, це не означає, що судно зношене. У них у експлуатації є і значно старіші кораблі, яким по 60 років. Безумовно, вона досі функціональна і може служити ще довго. За 3 роки, поки я керував цим судном, у нас не було жодного разу, коли ми мусили б зупинити операцію через дефекти. Похвалив стан корабля і новий капітан. Протягом останніх 5 днів бельгійські колеги ознайомлювали український екіпаж із тонкощами роботи. Післязавтра будуть ходові іспитання, в море виходити будемо. Ну і так все. І обладнання в хорошому стані, все перевірялось. Україні вона знадобиться для екологічного моніторингу Чорного моря. Таких суден у нас немає, а вони конче необхідні, аби Україна могла впроваджувати директиви Євросоюзу щодо морського довкілля, які передбачені угодою про асоціацію з ЄС. Це програма по стану морських вод, по дослідженню стану морських вод, це програма по аналізу кількості сміття в Чорному морі, це і програма по розчиненому ДНК, є такі показники. Виконуватимуть на Бельгійці і проєкти від Євросоюзу з пошуку плавучого сміття в морях та аналізу стану води й морського дна. Зокрема, і дорогою до нового дому. Уже за кілька днів Бельгіка вирушить до України, зробить 20 зупинок і через місяць прибуде до порту Одеси уже під новим українським ім'ям, яким саме тут ще не визначились, але обіцяє зробити це до кінця подорожі. Зі Зебрюге Олена Абрамович, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 2 тижні до виборів у Бундестаг у Німеччині відбулися 2-й теледебати. Оскільки своїх кандидатів у канцлери висунули 3 партії, то і змагання політиків назвали «Тріель». Та попри назву розмова перетворилася на дуель. Тож, про що говорили і про що мовчали кандидати, і кому вдалося завоювати симпатії глядачів, розкаже Тетяна Логунова. До телевізійного павільйону кандидати в канцлери Німеччини заходили під оплески своїх прихильників. Дебати, які у прямому ефірі транслювали 2 найбільші телеканали країни. Ще до їхнього початку називали кульмінацією передвиборчої кампанії. І шансом кожного із 3 основних претендентів на крісло Ангели Меркель кардинально змінити нинішній політичний пасьянс. Одна студія, 2 ведучих і 3 кандидати в канцлери. 1,5 години Олаф Шольц, Армін Лаше та Анна-Лена Бербок відповідали на питання модераторів та сперечалися між собою. У прямому ефірі їх слухали та дивилися 11 мільйонів глядачів. Від самого початку стало зрозуміло, нудно не буде. Лідер християнських демократів Армін Лашет, партія якого поки програє вибори, миттєво пішов в атаку на свого основного конкурента Олафа Шольца. Вимагав від лідера ЕСДЕКів негайно повідомити, чи планує той у разі перемоги коаліцію за участі партії ліві. Люди, які не хочуть, щоб партія ліві була в уряді, повинні знати про ваші плани. Ви ж не відповідаєте прямо, і це вже відповідь. А ще пояснити, чому Шольц, як міністр фінансів, не запобіг низці податкових скандалів. Якби мій міністр фінансів працював так само, як ви, у нас були б серйозні проблеми. Утім, спровокувати Шольца Лашету не вдалося. Лідер ЕСДЕКів, якого поза очі називають Шольцоматом, навіть не змінився в обличчі. Ми бачимо, як пан Лашет перекручує факти і робить це свідомо. Своїх конкурентів Шольц не атакував, натомість звертався до виборців. Якщо ви проголосуєте за соціал-демократів, я обіцяю вам підвищення мінімальної заробітної плати і стабільні пенсії. Соціологи вже спитали глядачів, хто з кандидатів сподобався їм більше. 25% обрали Бербок, 27% – Лашета і більше 40% – Шольца. Перемога лідера зміцнила і позиції партії. ЕСДЕКи збільшили відрив від конкурентів. Тепер за них готові проголосувати 26% виборців. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Кожна поїздка може стати останньою. Машиністи П'ятихатського вагонного депо мало не щодня пишуть службові записки про несправність електровозів. Однак керівництво такі рапорти ігнорує, а тих, хто скаржиться, звільняють. Тож працівники оголосили так званий італійський страйк. Олена Миндалюк продовжить. Студити все, як треба. В таких умовах змушені працювати машиністи державного П'ятихатського вагонного депо. Технічний стан електровозів не витримує жодної критики, колеса хитаються, а гальма можуть відмовити в будь-який момент. Пульти машиніста і помічника машиніста з однієї кабіни не заземлені. Це не відповідає безпеці локомотивної бригади. Торцева кришка печей опалювання. Ну, так сказати, відкритий доступ до 3000 вольт. Локомотив може не зупинитись перед якоюсь переградою, при екстреному гальмуванні, і переїде або людина, або автомобіль. Їх взагалі ніхто не ремонтує. Вони навіть не намагаються це робити. При цьому, кажуть, у депо вони працюють майже цілодобово. Після 4 рейсів дають лише 48 годин відпочинку, а можуть викликати і на понаднормові. Тож, за останній рік звільнилося більше, ніж 30 працівників. Ті, хто залишився, масово пишуть службові записки про технічні недоліки електровозів. Від керівництва – самі відписки. Наше руководство, нижче підписані, завіряють нас, що електровоз відповідає правилам технічної експлуатації, пункт 12.4. Зараз подивимося. Так, відсутність ключа блокування, немає можливості заблокувати пульт машиніста з обох кабін, порушення 12.4 ПТЕ, відсутнє освітлення вимірювальних приладів, немає освітлення в машинному відділенні з обох секцій. Працівників, які найбільше скаржаться, погрожують звільнити. Сергій Бондюк уже отримав 2 догани. У мене була несправність, я прийняв сменщик, загнав на ПТО, тобто зарядка батареї йшла 50 ампер. Батарея кипіла повністю. І зам по ремонту почався розговор, я її уволю і зніму, ти працювати не будеш. Коментувати ситуацію в депо відмовляються, журналістів не пускають навіть на поріг, не виходить розмова і телефоном. Чи можемо ми отримати коментар з приводу ситуації, яка сталася на П'ятихатському депо? П'ятихатському депо ситуація така ж, як і так що всі питання к роботодателю. А чому не можете дати матеріали для ремонту тих же самих локомотивів? Отож, свої права працівники П'ятихатського вагонного депо відстоюватимуть у суді. Позовну заяву вже склали, а нині оголосили так званий італійський страйк. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. П'ятиразова чемпіонка Європи та триразова чемпіонка світу з тайського боксу. Подробиці продовжують розповідати про видатних українців за кордоном. І цього разу йтиметься про 14-літню британку з українським корінням Емілію Азарову. У такому юному віці дівчина вже світова чемпіонка. І хоча вона представляє на змаганнях Великобританію, на ринг спортсменка виходить під українським прапором. Світлана Чернецька розкаже про досягнення молодої чемпіонки. Це було перше серйозне змагання в житті Емілії і перший пояс переможниці. Юнацький чемпіонат Англії з тайського боксу. 11-річна дівчина з Лондона вийшла під українським прапором. Я так вирішила через свою сім'ю. Я часто бувала в Україні і дуже пишаюся своїм походженням. Батько Емілії – українець. Він зумів залюбити доньку в свою батьківщину. Мати дівчини – литовка, тож на професійних рукавицях Емілії поруч із її рідним англійським прапором ще й український та литовський. Україна має пишатися нею, бо вона вже дуже багато досягла в молодіжному спорті. Ось цей із британського чемпіонату, ці обидва з чемпіонатів Європи. За всю спортивну кар'єру Емілія програла лише один бій. Та ще й на батьківщині тата в Україні. Щоправда, вже наступного року дівчина таки виборола юнацький пояс чемпіона. І останні 3 роки кращої за неї немає не лише в Сполученому Королівстві чи Європі, а й в усьому світі. Страшенно складно знайти їй суперниць для змагань. Ми ж хочемо когось сильнішого за неї.
неї, аби вона розвивалася. Тому навіть виставляємо її на бої з дорослішими суперницями. На гурток самозахисту Емілію привели в 4 роки. А доти вже були і плавання, і гімнастика, і танці. Дівчинці нічого не подобалося. А боротьбу вона полюбила з першого заняття. Коли Емілії виповнилося 6, її тренер зрозумів – це майбутня чемпіонка. Ми з дружиною, ми її ніколи не заставляли іменно там йти на тренування, йти битися і так далі. Це її сама Емілія, вона проявляє ініціативу. Сам Роман теж у минулому спортсмен, тож тішиться перемогами доньки. Емілія поки що соромиться говорити українською на загал, але мову батька чудово розуміє і знає. Кожні літні канікули вона проводить у бабусі та дідуся в Івано-Франківську. Я з нею стараюся завжди українською розмовляти. Ну, оскільки вона виховується і вчиться в англійській школі, то, звісно, тут зовсім інші традиції і історії української. Звісно, я доношу дітям, щоб вони знали, звідки їхнє коріння і хто вони є насправді. На честь молодої чемпіонки в її клубі навіть український стяг почепили поруч із прапорами джиу-джитсу і тайського боксу. Тепер я тренуюся на Олімпійські ігри. Хочу бути найкращою не лише у Великій Британії, а й у світі. Зараз Емілія тренується щодня по 2-3 години. Готується захищати пояс чемпіона світу на юнацьких іграх у Канаді наступного року. І не відкидає можливості колись зіграти і за Україну. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Гарного вам вечора та до зустрічі.